На часі новини вітаю. Сьогодні у Вінниці відбулася розширена урядова нарада з питань децентралізації та регіонального розвитку за участі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Урядовці говорили про пріоритетність реформи місцевого самоврядування. Зібрання відкривав президент Петро Порошенко. В чому сенс децентралізації? Все дуже просто. Наблизити владу і людину. Реально передати всі права, всі ресурси територіальній громаді. Лише за січень-лютий 2018 року, порівняно з двома першими місяцями 2017 року, приріст загального фонду місцевих бюджетів склав 21%. Навіть 21,3%. Така тенденція постійно триває четвертий рік поспіль. Урядовці говорили про децентралізацію у сфері освіти та охорони здоров'я, а також зупинилися на питаннях сталого розвитку громад. У рамках наради відбулося підписання угоди про передачу території трьом об'єднаним територіальним громадам Вінницької області – Вороновицький, Братславський та Барський. Ми через постанову уряду визначили те, що земельні ділянки можуть бути передані у власність об'єднаним територіальним громадам. А тому зараз ми виконуємо почесну місію передачі цих земель, і нехай громади володіють, розпоряджаються під контролем людей, і ніхто з чиновників не заважає управляти землями на території об'єднаних громад. Із зони АТО до Вінниці повернулися 9 слідчих поліції. Впродовж 2 місяців вони несли службу в Донецькій та Луганській областях. Там документували та розслідували злочини, пов'язані з діяльністю незаконних збройних формувань та обстрілами мирного населення. У рідному місті чоловіків зустрічали колеги і рідні. Поліцейським надали кількаденну відпустку. Перебуваючи на території Донецької та Луганських областей, ми слідчі в кількості 9 чоловік виконали завдання по фіксації обстрілу мирного населення незаконними бандформуваннями, які здійснювались на період нашого перебування. Завдання виконано повністю, зауважень у нас немає. В області розпочався місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Протягом 3 днів до відділку Вінницької поліції принесли 6 рушниць, близько 40 набоїв, карабінів, газовий пістолет та кілька гранат. Віддати незареєстровану зброю і таким чином уникнути адміністративної кримінальної відповідальності можна до 30 квітня. Подробиці у сюжеті наших журналістів. До відділку поліції Антон приніс мисливську рушницю та декілька десятків набоїв. Каже, зброя зареєстрована не на ньому, тому щоб не витрачати час на переоформлення, вирішив її віддати. Мого діда. Чому приніс? Тому що не хотів її залишати собі, боявся, що мене притягнуть до неї до відповідальності. А він, дід, був охотником, з нього стріляв, мені вона не потрібна. Також приніс я до цієї зброї набої, а там невеликі кількості. Начальник сектору контролю за обігом зброї Вінницького відділу поліції Руслан Шевчук каже, в останні роки в області кількість незаконної зброї збільшилася. Пов'язує це із проведенням антитерористичної операції на сході України. Протягом 3 днів з початку місячника до відділку поліції у Вінниці принесли чимало. Гранати, от F1, бачите, світлошумові гранати і освітлювальні ракети, які це військового зразка. Також патрони військового зразка 7,62×39. От і шумові патрони принесли. Також принесли порох, рушниці гладкоствольні, револьвер є газовий. Ті особи, які добровільно здадуть зброю до 30 квітня, звільняються від адміністративної чи кримінальної відповідальності. Багато є осіб, яких протерміновані дозвола. І в разі чого, якщо вони не своєчасно прийдуть і не продовжать дозвіл, вони також будуть притягнуті до відповідальності. Люди, які змінюють місце проживання своє і не повідомляють в органи внутрішніх справ, вони також підпадають під відповідальність. Їхня зброя буде виставлятися в розшук і дозвола будуть в них анульовані. Якщо протягом квітня добровільно здати мисливську, вогнепальну, холодну чи газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів можна зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, новини.
Відвідати музей гончарного мистецтва, дізнатися про особливості побуту українців у стародавні часи, взяти участь у майстер-класі з писанкарства напередодні Великого дня змогли вихованці Прибузької спеціальної школи-інтернату. Захід організували представники Вінницької поліції. Ми з вами сьогодні спробуємо зробити традиційну подільську писанку. Зробимо за всіма традиціями, ми будемо її розписувати воском, фарбувати, будемо писати за допомогою писачки. Писанкарка Ольга Романишина майстер-клас розпочинає з історії виникнення давньої традиції, знайомить з різновидами орнаментів, значенням кольорів. У Вінницькому музеї гончарного мистецтва імені Олексія Луцишина проходить великодній фестиваль, в рамках якого можна долучитись до створення писанок. Дітки самі можуть зробити писанку, забирають її додому і таким чином вони доторкаються до тих правовічних традицій. Майстер-клас для вихованців Прибузької спеціальної школи-інтернату організували співробітники поліції Вінниччини по роботі з дітьми. Ми повинні виховувати не тільки в навчальних закладах загальних, так, повагу до закону, до виконання своїх обов'язків і знати свої права, але і ці дітки також повинні розвиватися повноцінно на рівні з іншими. В майстер-класі взяли участь 30 дітей, серед них Сашко Каспрук. Каже, розписується вперше. Я на своїй писанці намалюю листочки, сонечко може намалювати. Вчителька Лариса Заворуха каже, в школі-інтернаті виховують дітей з особливими потребами. Подібні майстер-класи допомагають їм розвиватися. Для вихованців це теж дуже, дуже корисно. Діти люблять творчо працювати. Дізнатися про особливості побуту українців, побачити вироби з глини стародавніх часів діти змогли під час екскурсії музеєм. Подібні зустрічі проведуть і для учнів загальноосвітніх шкіл. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини. У Вінниці на Майдані Незалежності у рамках фестивалю «Пасхальні візерунки» встановили гігантські писанки. Сьогодні усі перехожі мали змогу долучитись до розмальовування однієї з них. На майстер-класі побували і наші журналісти. Ружа, берегиня та доріжки. Цьогоріч великоднє яйце – точна копія старовинного зразка писанки Східного Поділля. Виводить візерунки і вінничанин Ігор Терентюк. Каже, писанкарство цікавило його з дитинства. Нам маленьким так цікаво було, але нам не давали того робити, бо тут дуже мілка робота була. А тут масштаби такі, що не… Сьогодні я всі справи відклав, спеціально, щоб долучитися до цієї загальної роботи. Майстриня Наталя Сентимон каже, символіку для писанки обирали ретельно. Сакральний зміст несе як колір, так і візерунок. Вона зроблена на чорному тлі, її основа, тому що це є зазвичай найчастіше вживаний чорний колір для тла подільської писанки. Чому? Тому що це колір землі, колір чорнозему, колір багатства, колір добробуту в українців завжди був. І ви бачите на ній жовтий, червоний і зелений кольори. Це ті традиційні кольори, які найчастіше використовувалися при писанні писанок. Долучитись до розмальовування гігантської писанки могли усі охочі. Особливий інтерес процес викликав у юних вінничан. Артем Фомін, каже, прийшов з мамою. Вона в нього писанкарка. Тож і сам вирішив взяти до рук пензля. Мені подобається малювати, писати писанки і кольори на писанках теж. Дехто під час розмальовування встиг обрати для себе улюблений візерунок. Мені дуже подобається, тим паче, ось цей, оця тут хвилька, вона дуже яскрава і на ній є кружечки. Наступного року розмальоване містянами великоднє яйце поповнить традиційну виставку гігантських писанок на Вінницькому Майдані Незалежності. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубенчук. Новини. Наразі це вся інформація. Більше новин о 19:00. Побачимось.